7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході минулої доби окупаційні війська тричі обстрілювали українські позиції. Минулося без втрат. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Окупанти вели прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї поблизу Новотошківського, Оріхового та Водяного. У штабі звітують, ситуація в районі проведення операції лишається контрольованою. Наші бійці стримували атаки противника вогнем у відповідь. Президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Ангела Меркель засудили влаштовані на окупованій частині Донбасу псевдовибори. Лідери ЄС виступили зі спільною заявою після зустрічі у Парижі напередодні. Макрон та Меркель наголосили, незаконні вибори суперечать мінським домовленостям і декларації глав держав Нормандської четвірки, серед яких і Росія. Проведення фейкових виборів засудили і у НАТО, в альянсі вкотре наголосили, що підтримують суверенітет і територіальну цілість України. Закликали Росію вивести свої війська з окупованих районів та припинити всіляку підтримку проросійських бойовиків. З критичною заявою також виступив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Так званим республікам немає місця у мінських угодах. Вони є нелегітимними органами, які існують за військової підтримки Росії, зазначив дипломат. Україна та США відновлюють комісію стратегічного партнерства. 16 листопада у Вашингтоні відбудеться засідання на рівні очільників міністерств закордонних справ. За словами Петра Порошенка, про це домовилися під час короткої зустрічі з Дональдом Трампом на урочистостях з нагоди сторіччя від закінчення Першої світової війни в Парижі. Президент зазначив, що комісія була заснована майже 10 років тому, і нині настав час поновити її роботу як символ того, що партнерство України і США справді має стратегічний характер. 75 військових, зокрема й 20 генералів Збройних сил України, покарали за вибухи, що сталися на складах боєприпасів за останні 3 роки. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак і зазначив, що після звільнень і розслідувань вакантні посади обіймати ніхто не поспішає. Адже забезпечити надійну охорону арсеналу можливо лише за умови достатнього фінансування. Наразі ж не вистачає ані грошей, ані кадрів. У Черкасах власники маршруток оголосили безстроковий страйк. Вимагають підвищити вартість проїзду з 4 гривень до 5. Комунальний транспорт ледве впорується з перевезеннями. На зупинках люди чекають тролейбусів по 30-40 хвилин. Станіслав Кухарчук продовжить. Ця неділя стала для Юрія найспекотнішою за останні місяці. Через відсутність на рейсах маршруток тролейбуси працюють без відпочинку. 3 остановки до Пастерівки вже повні. Отут до Путейка теж. Вже повний, на Заводській вже нема куди брати. І всі хочуть їх. Багато остається. Що зробиш? На зупинках утворилися довжелезні черги. Одночасно всі 9 міських перевізників відмовилися випускати автобуси на маршрути. Вони вимагають від влади збільшити вартість проїзду з 4 гривень до 5. Ще у лютому підприємці самовільно на 2 години залишили містян без маршруток. Але безрезультатно для себе. Чи один, чи два тільки працюють. Ну, тобто там маршрутки ходять за розкладом, маршрутки мають оголошення зупинок. Мають якісний рухомий склад, все інше, це так. Ну, на них небезпечно їздити по великому рахунку. Цього разу перевізники вирішили йти до кінця. Страйк маршруток триватиме до підвищення вартості проїзду. Мінус 180 автобусів для міста. Середні пасажири в місті 150 чоловік, які зранку їдуть всі забиті. Це реально колапс. Жоден із підприємців спілкуватися з журналістами чомусь не виявив бажання. Вимоги страйкарів нам, як міг, пояснив охоронець одного з гаражів. Ви подивіться, 32 гривні вже літр соляр. Так. А запчасті? Якась шестерня в коробку. 1000 менше немає. У мерії пояснюють, усі перевізники мають пройти конкурсний відбір і підписати типовий договір із мерією на якісне надання послуг. Адже у більшості власників маршруток вже сплив термін попередніх угод, а вони вимагають підвищення тарифу. На сьогоднішній день воно вийшло так, що конкурсу немає. Ми достукаємося, давайте закінчимо все-таки цю процедуру з конкурсом і тоді будемо вже підвищувати тариф, тому що дійсно ви зараз не даєте ні якості, а не ми не даємо якості, тому що немає тарифу.
Іти на поступки перевізникам мерія поки що не збирається. Питання підвищення тарифів чиновники мають намір розглянути на виконкомі у вівторок. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Загострення у секторі Гази. Наслідок ізраїльської військової операції загинуло 7 палестинців. Серед них один командир терористичного угруповання «Хамас». Спочатку ізраїльська диверсійна група відкрила вогонь по автомобілю, де перебували бойовики «Хамасу». Опісля по сектору Гази завдали 40 авіаударів. За даними ізраїльських військових, під час рейду загинув також один офіцер Цахал. Щонайменше 29 осіб загинули внаслідок лісових пожеж в американському штаті Каліфорнія. І ще понад 200 зникли безвісти. Пожежі на півночі штату не вщухають 5-й день поспіль. Їх уже назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. Вогонь охопив майже 45 гектарів лісу. Зруйновано близько 6,5 тисяч будинків. І ще 15 тисяч будівель під загрозою знищення. На місці працюють сотні пожежників. Утім, поки що вдалося локалізувати лише чверть території, охопленої вогнем. Ми вже евакуювали майже 150 тисяч осіб по всьому штату. З них чимало тих, хто через пожежу втратив усе, що мав. Є також певна кількість людей, які зникли безвісти. Ми тісно співпрацюємо з місцевою владою, щоб ідентифікувати їх. Ці пожежі – нова природна аномальність. І, на жаль, усі ці феномени – потеплішання, посуха – лише посилюватимуться. Ці аномальні явища триватимуть щонайменше наступні 10-15 років. Два десятки осіб поранено внаслідок ДТП у Лондоні. Там двоповерховий автобус врізався в зупинку. 18 людей ушпиталили. Найважчі травми отримала 15-річна дівчинка. Вона у критичному стані. Водія автобуса затримали. За даними поліції, на момент інциденту він перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. А в Румунії автомобіль влетів у натовп у торговельному центрі. Постраждали 7 людей, зокрема й 2 підлітків. Машина протаранила двері закладу, коли у ньому було багато покупців. 20-річного водія затримали. У нього в крові виявили алкоголь. Як з'ясувалося, перед цим молодик посварився з іншим чоловіком через право власності на авто. Вдарив його ножем і втік. А дорогою до торговельного центру збив автівкою ще 2 людей. Територія без дизелю. У Німеччині й далі запроваджують обмеження на рух дизельних автівок, які не відповідають сучасним екологічним нормам. Від наступного року заборона набуде чинності в Кельні та Бонні. Продовжить Тетяна Логунова. Рішення прийнято. Список німецьких міст, які зобов'язані ввести обмеження на рух старих дизельних автомобілів, став довшим. На 2 позиції – до Штутгарта, Ахіна, Берліна, Гамбурга, Франкфурта на Майні та Майнца – додалися Кельн і Бонн. Для дизельних машин закриють не всі вулиці Кельна та Бонна, а тільки так звані «зелені зони» і магістралі зі жвавим рухом. З квітня наступного року в'їзд туди заборонять автівкам стандарта Євро-4 і нижче. З вересня ще й Євро-5. Представники адміністративного суду, що ухвалив це рішення, пояснюють – іншого виходу не було. Суд дійшов висновку, що пропозиції місцевої влади з очищення повітря недостатні для того, аби досягти норми. А це 40 мікрограмів діоксиду азоту на кубічний метр. Цим вердиктом суд задовольнив позов німецьких екологів, які домагаються подібних заборон для всіх великих міст Німеччини. І додав клопоту місцевій владі, яка вже працює над апеляцією. Ми дуже раді за Кельн і Бонн та за мільйон жителів цих міст, які вже наступного року будуть дихати чистішим повітрям. Незалежно від можливого оскарження цього рішення, заборона на в'їзд дизельних автомобілів у певні частини міста призведе до серйозних обмежень для людей, які залежать від своїх автомобілів. Наше місто не повинно зупинитися. Шанси, що рішення адміністративного суду вдасться відмінити, мізерні. Тож у власників дизельних авто, які незабаром підпадуть під заборону, є 2 варіанти. Міняти автівку на екологічно чистішу або вимагати від автоконцернів модернізації програмного забезпечення. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Поки що це все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.